Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров поспілкувався з мешканцями Мукачева та району. Загалом на зустрічі було розглянуто більше 50 питань. За дорученням Олексія Петрова їх виконання буде розподілено за компетенцією між поліцією, СБУ, прокуратурою та районною адміністрацією. Під час зустрічі до Олексія Петрова звернулася і пані Анна, яка проживає в мікрорайоні міста під назвою Борок-Телеп. Тут уже четвертий рік ведуться ремонтні роботи по облаштуванню каналізаційно-насосної станції. Голова Закарпатської ОДА виїхав на місце. Мешканці скаржаться на умови проживання. Дорога перекопана через будівельні роботи по встановленню водовідвідної системи. За дощової погоди вулицями не пройти. У частини будинків відсутнє централізоване водопостачання. Нагадаємо, про мікрорайон неодноразово висвітлювали у новинах М-студії наші журналісти. Люди безсилі від бездіяльності, коли не можуть потрапити до своїх осель. Про людські умови проживання взагалі не йдеться, як і про комфорт у місті. Нагадаємо, у цьому мікрорайоні досі немає каналізації, тож про які елементарні блага цивілізації говорити у місті номер один. Люди не розуміють. Нагадаємо, чиновників люди утримують власними податками та оплачують переважну частину видатків на розвиток міста, який не завжди помітний, принаймні для жителів Борок-Телепа.